Благодійний фонд «Юнітус» спільно з американською волонтерською організацією «Корпус миру» у рамках боротьби зі смертельними хворобами організували для жителів міста безкоштовне тестування на ВІЛ, гепатити, вірусне захворювання. 5 грудня на території Миколаївської області обіцяють опади. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Вчора благодійний фонд «Юнітус» спільно з американською волонтерською організацією «Корпус миру» у рамках боротьби зі смертельними хворобами організували для жителів міста безкоштовне тестування на ВІЛ, гепатити, вірусні захворювання. Так, це тест на первичну діагностику ВІЧ-інфекції. Це буфер, це панель, це скарифікатор, це спиртові дві салфетки і салфетка суха. Що потрібно зробити? Підготувати ручки, потім обробити спиртовою салфеточкою, потім потрібно сухою салфеткою витерти між пальчиком. Все это утилизатор сюда, потом скарификатор, вот здесь вот вы прокручиваете таким образом, да, и сами себе вот хорошенечко нажимаете и прокалываете пальчик. Олені 55 років. Жінка вирішила перевірити стан здоров'я. У мене доволі такий спосіб життя такий. Я вживаю наркотики. Я прийшла дізнатися свій статус, є у мене ВІЛ чи немає. Результат, все хорошо. ВІЧ-інфекція не обнаружена. Вот у нас є одна полосочка, ви бачите, тут на тестике її видно. Вот. Ми займаємося профілактичними програмами, спрямованими на зменшення вірогідності зараження населення міста Миколаєва і області соціально небезпечними захворюваннями, такими як ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити, туберкульоз. Результат тесту можна дізнатися за 15 хвилин. Якщо він позитивний, людині пропонують допомогу, говорить Сергій Ваненков. З людиною складається індивідуальний план супроводу. Їй допомагають отримати необхідну медичну допомогу, тому що дуже часто люди перебувають у шоковому стані. Вони не знають, що робити, їм потрібна психоемоційна підтримка. Не завжди вони готові поділитися з близькими їм людьми. Соціальний працівник надає всю цю допомогу цій людині. Він супроводжує її до медичних закладів міста Миколаєва для підтвердження діагнозу. Тому що швидкий тест – це не медичний діагноз, це підозра. Сергій Ваненков каже, після підтвердження діагнозу хворого не залишають наодинці з проблемою. І соціальний працівник у даному випадку виступає як друг, який допомагає подолати людині цей складний період у його житті, встати на диспансерний облік і отримати те лікування, яке йому необхідне. Анастасія Баннікова живе та працює у Сполучених Штатах Америки. До Миколаєва приїхала на один рік у рамках співпраці американської волонтерської організації з благодійним фондом «Юнітус». Корпус миру – це урядова волонтерська організація, яка спрямовує тисячі волонтерів до різних країн, у тому числі і до України, щоб допомогти з актуальними проблемами. Анастасія Баннікова каже, займається психологічною допомогою людям, які захворіли. Цей проект сьогодні, день тестування, теж відбувається завдяки Корпусу миру. Я подала заявку на грант, щоб у нас були серії тренінгів для наших клієнтів, щоб поговорити про стигму, чому вони не тестуються, що їх зупиняє приймати терапію після того, як вони дізналися про свій позитивний статус. Тобто цей день – так звана кульмінація нашого проекту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 5 грудня на території Миколаївської області обіцяють опади. Про це повідомив провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Невеликі переважно у вигляді дощу вночі з мокрим снігом, починаючи з 5 грудня. І так кожен день щось десь буде посипати, бо дощики невеликі. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв. Частота 92 FM.
Зараз я передаю слово в студії «Нового дня» та своїй колезі Олені Клепі. Ми з вами зустрінемось у цій студії вже о 8:30.